дня, шановні гості, дорогі, милі, кохані жінки, матері, сестри та бабусі. Доброго дня усім, хто прийшов на наше свято. Сьогодні такий день, який буває лише раз у рік. Тому нехай всілякі турботи, хвилювання залишаться позаду. А ми зичимо вам теплих посмішок, радісних облич, чудового настрою напротязі всього святкового концерту. Бо у нас свято, бо у нас весна. Мама, мати, матуся, скільки спогадів тепла і ласки дається магічне слово. Бо називає людину, чия любов не знає меж, чиїми грудьми вигодовано цілий світ. Це перше слово, мовлене нами, на все життя залишається дорогим у серці. У хвилини радості і печалі пташкою надій злітає з наших вуст та мує біль. В цей святковий день зі словами привітання ми запрошуємо на сцену заступника голови Голованівської районної держадміністрації Бугаєнко Ольгу Петрівну. Заступника голови районної державної адміністрації Рокотчука Дмитрія Сергійовича. Голову Побузької селищної ради Слобанюка Сергія Павловича. Голову ветеранської організації Голованівського району Гаврищук Євгенію Леонідівну. Доброго дня, шановні присутні, доброго дня, шановні милі, чарівні жінки, шановні чоловіки в цьому світлому гарному залі, і шановне наше молоде покоління, наші діти – це наше майбутнє. Сьогодні ми дійсно зібралися з гарної чудової нагоди привітати всіх присутніх з таким гарним чудовим святом – Днем Матері. Бути матір'ю – це є особливий дар Божий, це є, мабуть, покликання кожної жінки, і це є велике щастя – народити дитину, виховати її і дати путівку в життя. Сьогодні особливо, шановні присутні, я хочу привітати всіх матерів присутніх в цій залі, всіх матерів, які проживають на території нашого району, а особливо з великою шаною і вдячністю. Хочеться привітати і подякувати матерям, учасників антитерористичної операції. Ви знаєте, важко відправляти свою дитину на війну, важко чекати звісточку кожного дня, хоч якусь малесеньку, хоч почути голос рідної дитини, рідного сина і зустріти його потім після з гарним, щасливим поверненням додому. На жаль, не всі матері дочекалися своїх синів. І ви знаєте, в нашому Голованівському районі також є втрати. І сьогодні в цій залі присутня мати загиблого учасника АТО, нашого земляка, які проживали, вони проживають зараз в селі Мар'янполі. Я хочу, шановні присутні, щоб ми пом'янули і подякували, і згадали, і свою шану віддали цьому захиснику, це Коваленко Ігор, щоб ми хвилиною мовчання цього солдата вшанували. Будь ласка. Дякую, прошу сідати. Ця мама повинна знати і пам'ятати, що її дитина буде завжди в наших серцях, її син буде завжди пишатися нашими захисниками. І ніколи, ніколи ми не забудемо того подвигу і того вчинку, які ці люди, ці сини, ці діти віддали своє життя заради того, щоб ми сьогодні могли з вами навчати дітей, ремонтувати школу, будувати садочок, для того, щоб ми зараз придбавали обладнання для медичних наших установ, для наших лікарень, саме завдячуючи цим хлопцям, і які сьогодні присутні тут, які прийшли, спасибі їм велике, і які сьогодні працюють, тому що мають робоче місце, це також немало важливе мати на сьогодні робоче місце, мати заробітну плату. Ми завдячуємо саме цим людям. Тому, шановні матері,
матері, спасибі вам. Спасибі за те, що ви виховали справжніх патріотів нашої держави, справжніх, мужніх, сильних і достойних синів. Вони, незважаючи ні на що, з першої хвилі мобілізації стали на захист нас з вами. В першу чергу своїх сімей, своїх дітей і всіх людей, які проживають на території України. Спасибі вам велике, низький земний вам уклін, здоров'я, миру, достатку вам, вашим родинам. І нехай ніколи, ніколи ви не плачете від того, що мусите чекати ваших дітей з війни. Дякую. Доброго дня, шановні матері, шановні учасники АТО, шановні присутні. Ми зібралися тут привітати всіх матерів, але особливо я хочу привітати матерів, які виростили справжніх патріотів України, нашої землі Голованщини. Для мене особисто матір є щось найголовніше, найцінніше, найпотаємніше, яке я кохаю і буду кохати все своє життя. І я думаю, мої хлопці ваші приєднуються до мене. Їм був той дзвінок, та підтримка найбільша, найсильніша, коли вони перебували там, захищаючи нас від російського агресора. Тому вам, шановні матері, від усього депутатського корпусу районної ради, від голови районної ради, низький уклін, дякуємо за гідне виховання ваших синів, справжніх патріотів. Слава нашим героям Голованівщини. Слава Україні! Доброго дня, шановні присутні. Дійсно, приєднуюся до всіх слів, які були сказані в вашу адресу. Саме перше, дозвольте привітати вас на нашій землі, в нашому селищі, в нашому чудовому будинку культури. Дуже приємно, що вже не перший рік такі заходи між населеними пунктами, як вони зараз називаються кущові, проходять на нашій території. Це приємно і нам. Я думаю, приємно і вам перебувати у нас і на концертах, і на урочистих частинах. Дійсно, сьогодні ми з вами зібралися, щоб привітати найрідніших людей в нашому житті, привітати наших матерів, привітати жінок, які вклали душу, вкладають душу в розвиток своїх дітей, в розвиток майбутнього для своїх дітей. І побажати всім міцного здоров'я, благополуччя, затишку, мирного неба і рідної землі. Низький уклін тим матерям, які виховали достойних патріотів нашої держави, які на сьогоднішній день захищали, захищають терени нашої держави. І матері тих синів, які захищали і приймали участь в бойових діях на територіях інших держав, на території Афганістану. Також у нас є матері, є воїни-інтернаціоналісти, афганці, які на сьогоднішній день тісно співпрацюють між собою, тісно спілкуються і дають потужну підтримку для нас з вами і для майбутнього нашої рідної держави. Низький уклін всім вам, ще раз святом всіх. Це ніжне і тепле, світле свято. В усі часи мама була хранительницею сімейного очага, затишку і тепла. Дякуючи любові матері існує земля. І тримається вона на міцній, вірній і ніжній любові матері. Віками історію творили чоловіки. Але за кожним із них, навіть самим сильним і мужнім, завжди стояла мама, яка була опорою і підтримкою для свого сина. І сьогодні, у цей святковий день, в цьому красивому залі, ми вітаємо всіх матерів із святом, а особливо мам воїнів антитерористичної операції. Дорогі мами, ми знаємо, скільки вам довелося пережити, перестраждати у ті хвилини, коли ви провожали своїх синів на виконання військового обов'язку. Тоді, коли ви чекали вісточки від них. Тоді, коли ви безсонними ночами молилися за своїх синів. Районна рада ветеранів висловлює вам велику вдячність
за вашу мужність, за ваше терпіння і витримку, за вашу велику материнську любов. А ще ми дякуємо вам за ваших синів, які є справжні герої, які захищали і захищають нашу державу. Від районної організації ветеранів ми бажаємо вам, дорогі мами, тепла, щастя і здоров'я. А ще, щоб у ваші домівки приходили тільки добрі новини, щоб ваші серця не боліли за ваших дітей, щоб Господь оберігав вас і ваших синів. А вам, воїни, сини наші, ми бажаємо, щоб поряд з вами завжди були ваші мами. Не шкодуйте для них ні теплих снів, ні ніжних посмішок, ні слів вдячності. Завжди пам'ятайте тих, хто дав вам життя. Свято у вас, мами і сини! Просимо наших шановних, поважних гостей Євгенію Леонідівну та Сергія Павловича прийти до глядацької зали, а Ольгу Петрівну і Дмитра Сергійовича залишитися для нагородження. Подяка Голованівської районної державної адміністрації, Голованівської районної ради за гідне виховання сина Андрія сміливим, чесним воїном, патріотом, який ціною власного життя захищає державний суверенітет, територіальну цілісність та незалежність України, оголошується Андрусенко Ларисі Олексіївні. Босих Людмилі Олександрівні. За сина Босих Олександра Ігоровича. Безпалько Розалії Тимофіївні. За сина Безпалько Сергія Васильовича. Вістя Надія Петрівна. За сина Вістя Олександра Сергійовича. Сергія Петровича. Дідик Інну Ярославівну за сина Дідик Микола Ігоровича. Дубину Клавдію Миколаївну за сина Дубина Олега Миколаївича.
Харківну за сина Козирєва Михайла Юрійовича. Козицьку Зинаїду Олександрівну за сина Козицького Максима Миколайовича. Мацак Івана Миколайовича.
Литвин Тетяну Євгенівну за сина Попова Юрія Володимировича. Кишлар Людмилу Олександрівну за сина Кишлар
між нас Олександра Костянтиновича. Наші шановні гості, просимо прийти у вас. Подяка оголошується мамі Бутенко Валентині Григорівні за сина Бутенка Юрія Олександровича. Дякуємо, наші шо Станіславович, село Липовеліки, Узанюк Надія Володимирівна, село Розкішне. Лазням Валерій Володимирович. Доброго дня. Хочу звернутися до всіх присутніх у залі, подякувати Побузькій селищній раді, що запрошує нас на такі мероприємства. Хоча б раз у рік, але ми бачимо і зробили сьогодні свято для матерів АТО, які пробули у пеклі лав там, які віддали своє життя. Є хлопці, які йшли не по призову навіть добровольцями захищати свою батьківщину. Хочу їм подякувати. Рідні мами, дорогі жінки, сердечно вітаю вас з одним найтепліших і душевних свят Днем Матері. Це свято важливе для кожного з нас. Ми багато чим зобов'язані найдорожчим нашому серцю людям – мамам. Святкування Дня Матері – це чудова можливість висловити свою подяку і безмежну вдячність за все, що роблять для нас наші мами, за їх любов і розуміння. Матері героїв – це також українські герої, бо на їх плечі лягає не менше, а може ще й більше навантаження.
Хочу наголосити, що наша перемога залежить у тому числі від вас, так само, як і від героїзму наших захисників, ваших синів та чоловіків. Ваші діти та чоловіки – це одночасно діти нашої української вітчизни. Коли вони думають, кого захищають, вони одночасно думають про маму, дружину і батьківщину. Тому вони своєю сміливістю, мужністю, патріотизмом здатні зупинити будь-якого ворога. За кожним солдатом, кожним офіцером, кожним українським воїном стоїть водночас сильна і тендітна жінка, мати, яка його ростила. Вона його ростила, звичайно ж, не для війни, але розуміла його вибір, благословила і оберігає його своїми молитвами, оберігає його своїм материнським серцем. Ви витираєте сльози, але відпускаєте своїх дітей на війну. Підтримати цей вибір власної дитини, благословити її на захист України – це і є справжній материнський подвиг. Тож ми схиляємо голови перед мужністю матерів, котрі виховали героїчних синів та доньок України, які стоять на захист батьківщини і дають героїчну відсіч ворогу. Ми схиляємо голову перед мужністю матерів, котрі виховали героїчних синів та доньок. І особливу шану і вдячність кожен із нас зобов'язаний віддати тим мамам, чиї голови покрили чорні хустки, хто за останні роки не дочекався додому своїх дітей. У цей святковий день, дорогі матері, прийміть слова вдячності, любові і поваги. Нехай у ваших очах не гаснуть усмішки. Від усієї душі бажаю всім жінкам-матерям здоров'я, щастя, родинного благополуччя, взаєморозуміння і відповідного тепла від своїх дітей. Дякую. Шановні присутні, шановні наші дорогі матері, сьогодні, в цей святковий день, ви почули велике побажання на свою адресу привітання. Тож і від Капітанської сільської ради, від депутатського корпусу виконавчого комітету ми також всіх вас вітаємо. Матерів, в образі матерів, ваших сестер, рідних. І з цим днем, шановні матері, ви виростили дуже хороших синів, ви виростили захисників нашої країни. І дуже приємно, що в нас з ці села ось окружні, всі хлопці відбули свою службу, прибули додому, а також ніхто з них не був дезертиром. За це вам велике спасибі. Ви виростили патріотів, достойних громадян України. І ще раз вітаю з цим святом. І ще хочеться сказати, що слово «мама», дитина народжується, перші кроки слово «мама». Щось приємне, знову згадують маму. Радість – мама, горе – мама. Помирає також слово «мама». Тож давайте, хай у ваших домівках завжди лунає тільки радість, хай минають ваші домівки горе, неприємності, і хай Бог завжди буде вам у помочі. Щастя вам, здоров'я, достатку, і щоб діти вас розуміли, шани від людей, поваги від дітей і любові. Цього прошу вас. Щастя, втисну далеко, дарунок від Бога принесли далекі. Так довго ждану єдину дитину, мов сонечко яснеє, крихітку сина. Своє янгалятко кохала, плекала, мов квітку ростила, всю душу вкладала. Злетіли роки, несподівано хутко, зростила орла одинока голубка. І сином своїм не натішиться мати, їй тільки б радіти, онуків чекати. Війна враз пекельним вогнем налетіла і градами душі людей обпалила. На фронті, синок, від думок та від болю посивіла враз, але вірить у долю. З дороги не зводить заплакані очі, чекає синочка од ранку до ночі. А ночі без сну у молитвах до Бога візьми мою душу за сину живого. Та Бог не почув, не достукалась мати. Надії це жде його, звідки їй знати, що тіло схололо у болі далекі, вже й Богові душу віднесли далекі. З любов'ю та смутком, з небесного раю,
синки споглядають, їх мами чекають. Хай гріються душі на край небосхилі, подяки і шани народної хвилі. Шановні, сьогодні в цей святковий день ми запрошуємо на сцену воїнів, які брали участь в антитерористичній операції, яка і зараз триває на території України. Аплодуємо, будь ласка. Антитерористичної операції майор запаса Тоцький Олександр Васильєвич. Люди наші, ви навчили нас говорити, любити і бути людьми. Настала лиха година, прийшов наш час, і ми виступили на захист нашої батьківщини. Ви нас проважали на фронт, ви ждали про нас звісток. Завдяки вашій любові і витримці ми зосталися живі, виконали свій обов'язок завдяки, обратно ж, вашій любові. Тому прийміть наш синовий низький уклін. Дякуємо вам за те, що ви виховали нас і що ви розумієте нас, дорогі наші любі мами. Слава Україні! До слова запрошується учасник антитерористичної операції Чабанюк Ігор Миколайович. Всім доброго дня. Я хочу привітати вас, своїми словами, всіх матерів від імені тих хлопців, що зараз вже вдома, тих, що зараз там в окопах, і тих хлопців, які в госпіталях, зараз їх дуже багато. Я хочу пожелати вам всього самого-самого найкращого, щоб у вас тільки були посмішки на обличчі, щоб ви ніколи сльоз не бачили, і всього самого найкращого. Теплі, зворушливі слова сьогодні лунають для найрідніших, найдорожчих ваших мамок. Шановні воїни, прийміть, будь ласка, квіти вітання від учасників учнів Кобурської загальноосвітньої школи. І те подарує їм своїм рідненьким найдорожчим мамам. Вибачте, наші любі, дорогенькі, рідненькі мами, просимо вас піднятися для того, щоб ми ще раз привітали, поаплодували вам. Так, вручили квіти вам найрідніші ваші. А до слова запрошується мама бійця антитерористичної операції, мама, мати-героїня, депутат селищної ради Столярова Клавдія Петрівна. Дуже рада бачити всіх наших односельчан, гостей, які прибули до нас із рідної Новосілки, Пушкової, Липовеньки, Капітанки. Рада бачити усмішки на ваших обличчях. Рада бачити, що наші сини прийшли додому живими і зблиск у їхніх очах. І туга за нами завжди залишається в наших серцях. І тільки ми з вами, ми, матері, які віддали синів своїх на участь в антитерористичній операції, знають, яка це біль у серці
коли рядом нема дитини. Коли ти дзвониш і кажеш: «Синочок, що там у тебе тріщить над головою?» І чуєш відповідь: «Мамо, це по нас стріляють». Стріляли в серця всіх матерів, усіх абсолютно. Байдуже, що сини не були на війні. Але ми з вами пережили те, що не дом нікому в світі, ми, вдячно я і особисто всі за мною злізні, не побажаю цього. Дякую Богові, що наші сини, і низько скланяюсь, і буду помнити про тих, кого немає. І з нами наших синів, кого немає. Їхні матері будуть плакати вічно, поки будуть живі. Тому я щиро вдячна всім і від імені всіх матерів, тим, хто сьогодні зробив для нас це свято радості, свято перемоги і свято усмішок, подарків, квітів. Райдержадміністрації, всім селищним головам, які приймали участь, всім людям, які приїхали до нас і розділяють з нами. Тому я закликаю цієї великої сцени перший раз, закликаю всіх матерів до об'єднання, до допомоги друг другу. Можливо, слово буде навіть дорожче, чим якийсь подарунок. Будьмо об'єднаними, будьмо добрими, допомагаймо людям і нашим дітям во всіх-всіх ситуаціях. Дякую всім, хто проспонсорував це свято. Дякую вчителям Побузької школи і дітям, райдержадміністрації і всім-усім. Усім хочу сказати: будьте здорові, будьте щасливі, виховуйте дітей і внуків патріотично, в любові до своєї України. Хай Бог захищає нас, дає нам волю, терпіння. Слава Україні!